Подружжя Логачових разом із лабрадором Мерліном готуються до сплаву південним бугом, надувають катамарани і сідають на борт. Олексій, ветеран війни, каже, активний відпочинок на воді – це те, що найкраще допомагає розслабитися. Мерлін вже був на двох сплавах. Він був на сплаві на бугі і був на сплаві на Дністрі. Ми на катамаранах ходимо вже років з 15. Саме гарний відпочинок – це на воді, це природа, це ріка, це свіже повітря, це емоціональна розгрузка. Кілька разів на рік сплавляються на Дністрі з друзями Сабіна Мамедова і її чоловік Андрій. Тут теж разом для участі, розповідають, придбали двомісну надувну байдарку. Коштує вона 15 тисяч гривень. Стараємося 2-3 рази в рік десь випливати. Раніше в нас не було плавзасобу, а це ми на днях його придбали. 9-річний Мирон обрав сапдошку. На ній рік і цього, каже, достатньо не лише, аби навчитися, а й щоб перемагати на конкурсах. Мама Наталя розповідає, на дошці теж плаває. До сплаву син готовий, тож відпускати його на воду, говорить, не боїться. Він займається боротьбою, футболом, а в сезон, поки тепло і є вода, і є в нас річка, і гріх не використовувати такий водний простір. Він в мене фізично підготовлений, тому він не дуже часто падає, йому дуже подобається. На сап-дошці Настя Янкевич плаває з минулого літа, каже, це куди крутіше, ніж танці. На сапі, розповідає, головне – рівновага. Якось в інтернеті натрапила і захотілося спробувати, і зайшло. Це круто, це незвичайно, це спорт. Водний фестиваль «Усі на всьому» у Вінниці проходить вперше, але не востаннє, каже співорганізатор Ігор Гемба. Він ветеран війни на Сході і очільник ветеран-хабу. Розповідає, мета фестивалю – об'єднати людей, які захоплюються водними видами спорту, популяризувати активний відпочинок на воді, а ще привернути увагу до екології. Хороший метод, щоб вберегти себе від вигорання. Ми хочемо не лише фестивалем розважати людей, але й звертати увагу на ті проблематики, які в нас сьогодні існують. Наша річка є досить брудна. До нашого фестивалю цей пляж був не настільки охайним, як сьогодні, адже тільки привернувши увагу своїм фестивалем, до нього комунальне підприємство поприбирали та привели до набагато кращого вигляду, ніж він був до цього. Ростислав Соколов на фестиваль привіз надувний човен «Колібрі». Щоб сонце не напекло голову, зробив накриття. Каже, такий водний транспорт можна з легкістю використовувати замість маршрутки. Засіб плаваючий зручний, як в транспортуванні, так і в використанні. Мені просто подобається вода, подобається наше місто, подобається наша річка. На каное разом з товаришем вінничанин Ігор Гуменюк. Він лікар-реабілітолог, розповідає, чим корисний відпочинок на воді. Розвиває м'язи, дає наснагу на подальші звитяги, скажімо так, і дає радість, енергію на майбутнє, скажімо так, подвиг для того, щоб лікувати людей. Загалом у фестивалі «Усі на всьому» взяли участь понад сотня людей і одна собака. Пливли південним бугом від пляжу «Хімік» до бази «Спартак» і назад. Колону супроводжували волонтери-інструктори та рятувальники. Фестиваль пройшов без пригод, ніхто не травмувався, а ось одне падіння в воду було, каже Ігор Гемба. Давайте так. Трирічна Маргарита до участі в наступних фестивалях поки що готується. Плаває лише з надувним кругом і обов'язково під наглядом батька. Я теж забуду плавати. Ірина Хоходра, Світлана Рогозіна. Новини на Суспільному. Вінниця.